Сьогодні на кулінарному каналі «Кухня як релакс» трохи художньої майстерності. Забудемо про звичайні млинці. В нас в меню тигрові халвовики. Чому тигрові? Погляньте на ці смужки. А чому халвовики? Бо всередині секрет, який зробить пісні млинці ресторанним шедевром. І все це запечене в печі чи в духовці, полите медовою заливкою із меду українських пасік. Але обов'язково залишіть декілька млинців і наповніть їх вершково-сирним кремом. Це смакота нереальна. Наша страва, наш десерт чудово підходить в час посту і також для тих, хто не вживає тваринних жирів. Нам необхідно просіяти борошно, взяти газованої мінеральної води, цукру, дрібку солі і все це перемішати гарнесенько. Тоді додати окріп та олію. Всі інгредієнти я вказала на початку відео. Отож, змішайте борошно, цукор і сіль. Поступово вливайте мінеральну воду. Помішуйте вінчиком, аби не було грудочок. Тим часом чайник закипів і ми вливаємо крутий окріп. Швидко перемішуємо і це заварить клейковину, наші млинці не будуть рватися при випіканні. Тепер додаємо олію, ще раз перемішуємо все і обов'язково даємо відпочити 15-20 хвилин, доки ми будемо готувати начинку. В кінці замішування відділіть трошечки тіста в окрему ємність. Змішайте її з чайною ложкою какао. Це для наших смужечок. А тісто, яке залишилося, натомість туди додайте чайну ложку борошна. Темні смужки какао на білому тісті виглядають дуже і дуже привабливо. А ще, друзі, це авторська варіація такого десерту каналом «Кухня як релакс», тому нам дуже важливо почути вашу думку в коментарях. Готове шоколадне тісто я перелила в кондитерський мішок і відставила чекати свого золотого часу. Тож поки тісто відпочиватиме, ми приготуємо начинки. Халву розім'яли виделкою і додаємо трошечки теплої води. Якщо ви готуєте не пісні млинці, влийте краще кокосового, а можна і звичайного молока. Відставте халву, аби вона ввібрала рідину і перетворилася на густу масу. З вишні потрібно відцідити зайвий сік. Пательню розігріваємо, можна злегка намочити її олією. І починаємо швиденько випікати млинці. Налили на форму, змалювали візерунок і один за другим в нас виросла гора млинців. На завершення в мене утворився такий справжній казковий шоколадно-білий млинець. І ось тепер кожен млинець щедро намащуємо халвою. Викладаємо вишні, які я змішала з домашніми солодкими сухарями. Далі просто. Замотали в рулетик, відклали на форму. Замотали в рулетик, відклали на форму. Але, друзі, зробивши 2 млинці, я збагнула, що млинці мають бути тигрові. Тобто 2 млинці я зробила не тигровими. І далі я вже виправила ситуацію. Ви берете млинець, перевертаєте тигровою основою донизу і тільки тоді її начиняєте начинками. Ви погляньте, яка це краса. Млинці можуть бути різних візерунків. Залежить від того, яким боком ви повернете шоколадний малюнок. Смужки можуть бути поперек або ж поздовж.
Це все вже залежить від вашої фантазії. Складайте всі готові млинці у форму для запікання. І далі ложку меду, густого, в мене гречаний, розведіть теплою водою до повного розчинення меду. Не забудьте до медової води додати столову ложку лимонного соку. Це збалансує всі наші смаки в страві. Щедро полийте млинці в формі і поставте запікатися в розігріту до 180 градусів духовку ще раптом на 7-10 хвилин до рум'яної скоринки. Халва всередині трохи підтопиться, а млинці стануть неймовірно м'якими. А пам'ятаєте, друзі, як ми з вами готували соложеники? Давню забуту страву, український делікатес, лише адаптований вже до сучасної, практично ресторанної подачі. Хто ще не бачив і не готував оцю смакоту, даю посилання на рецепт під відео. Приготувавши ось таким способом млинці на мінеральній воді, ви розвієте сумніви тих, хто досі ще вважає пісну випічку або ж пісні млинці несмачними. Це смакота, друзі, нереальна. І до цього рецепту можна брати вишню як заморожену. Ви її маєте розморозити, зцідити з неї сік. І якщо це розморожена свіжа вишня, трошечки додати пудри і додати крохмалю в начинку. А вже зверху викладати свіжу вишню. Але в мене сьогодні вишня у власному соці, з якої я ретельно зцідила сік. І для начинки змішала з домашніми тертими сухарями. І, як я вже раніше сказала, для малечі я зробила пару млинців з вершково-сирним кремом, з вершково-сирною начинкою. Друзі, готуйте обов'язково цей десерт. Він нереальний, він ніжний, він дуже смачний. І що найбільше мені в них подобається, що це ще й художньо-естетична насолода. І загалом я з величезною відповідальністю ставлюся до кожного свого нового відеорецепту. Адже з ваших коментарів я знаю, з якою довірою ви готуєте за нашими рецептами. З вами був кулінарний канал «Кухня як релакс». В мене ще багато цікавих ідей, авторських рецептів. Залишайтеся зі мною, тисніть дзвіночок, аби не пропустити мої нові відео. І до нових зустрічей!